Співачка Міка Ньютон, яка зараз проживає в Лос-Анджелесі, зовсім скоро піде під вінець. А поки зірка публікує на своїй сторінці радісні фото підготовки до весілля, в тому числі і знімки з дівчини вечора. До такого заходу Міка з подружками вирушила в Діснейленд. До слова, нещодавно Міка вже святкувала свій дівчий вечір в Україні. Мій дівчий вечір в Діснейленді був чарівним. Я нарешті придбала весільні вушка Мікі Мауса. Я збираюся змонтувати відео і нарешті почати свій YouTube-канал, де розповім про своє весілля і моє життя в Америці. Підписала фото Міка. Про те, що Міка Ньютон виходить заміж, стало відомо в березні цього року.